Кількасот поправок і жодна не пройшла. Верховна Рада із бійками і блокуваннями розглядає скандальний законопроект про ринок землі. Які зауваження у нардепів і чи стане голосів для ухвалення документа, розкаже Ксенія Барвіненко. Бійки, сутички та блокування трибуни. Так, депутати розпочали розгляд законопроекту про ринок землі. Фракції, що не входять до монобільшості, намагалися зірвати розгляд законопроекту. Ми фактично не підтримуємо цим законопроектом дрібного аграрія. Ми не дозволяємо йому кредитуватися по дешевих кредитах. І плюс банки, які з іноземним капіталом, які зможуть під заставу скуповувати там на 2 роки землю. Якщо ми вичистимо усі ці речі небезпечні, як вважаю, на цьому етапі, то ми можемо, звичайно, його підтримати. Іноземці через підставних осіб, через юридичних осіб, через банки зможуть фактично прибрати землю до своїх рук, і українські фермери стануть кріпаками на своїй землі. І я вважаю, що владі нинішній варто було би навпаки розвивати фермерство. І лише після переговорів з головами фракцій законопроєкт взяли до розгляду. До документа надійшло понад 4 тисячі поправок. Подано 4018 пропозицій та поправок, які включені до порівняльної таблиці, підготовленої комітетом. Комітет рекомендує Верховній Раді України врахувати 9 поправок комітету, які охоплюють весь текст законопроекту, а решту відхилити. У редакції законопроєкту знизили максимальний обсяг землі в одні руки з 200 до 10 тисяч гривень. Заборонили купувати землю і громадянам РФ. Попри це, не всі депутати вірять, що такі запобіжні заходи спрацюють. На жаль, ідеального не сталося. Не сталося навіть врахування дуже чітких і конкретних поправок, які ми пропонували, щодо захисту людей, які обробляють землю, щодо захисту самої землі, щодо гарантії того, що не буде спекуляції землею, зловживання нею. Тому, на жаль, ми цього не побачили. Якщо ці поправки не будуть підтримані в залі, ми не бачимо можливості підтримати такий законопроект. Бо це законопроект не про ринок землі, а про її розбазарювання. Незадоволені редакцією законопроєкту і в голосі найбільше бентежить поетапність запровадження ринку землі. Етапність, де спочатку земля продається фізособам в менших об'ємах до 5 тисяч гектарів і тільки через 3-4 роки юридичним особам. Цього не враховано. Друга річ, яка не врахована, це обмеження на першому етапі. Ми хотіли близько 5 тисяч гектарів, зараз пропонується 10. На другому ми якраз були за більше обмеження, до 60 тисяч гектарів, щоб умовно фермери могли мати необхідний масштаб для інвестицій в землю. А от в опозиції взагалі готують звернення до Конституційного суду. Там вимагають землю, яка перебуває в державній власності, роздати громадянам, а не виставляти на продаж. Ми почали боротьбу проти цього законопроекту ще 3 місяці назад, коли він тільки з'явився і був на 4 страничках. І там взагалі з чого почалось? Це 200 тисяч гектарів землі можна було продати будь-якому юридичному лицу, зареєстрованому в Україні. Тобто міжнародна корпорація реєструє юрлицо в Україні і покупає 200 тисяч гектарів землі. Так було задумано. Почалась боротьба. І во многому благодаря позиції нашої фракції, наших колег, ця боротьба привела до того, що заблокували процес протаскування під одеялом такого закону. І ми позицію свою не змінили. Ми вважаємо, що без референдуму ніякий законопроект по ринку землі не повинен з'являтися в парламенті. Фракція опозиційної платформи не буде підтримувати законопроект о землі. Поскольку мы считаем, что для того, чтобы подобные законы вносились, должен пройти общенациональный референдум. Кроме того, требования нашей партии, чтобы все земли, которые на сейчас находятся в госсобственности, а это почти 10 миллионов гектаров, были распаеваны между гражданами Украины. И только после этого можно вообще, в принципе, переходить к обсуждению этой темы в парламенте. До того мы будем голосовать против, и мы не поддерживаем закон о рынке земли. А от коли документ дійде до фінального голосування, поки що не зрозуміло. Його обговорення може тривати місяці. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов та Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал «Інтер».